спалахи фотокамер, музика та сила селена людей. Це глядачі чекають на початок концерту. За лічені хвилини тут з'являться зірки, зокрема Амадор Лопес та Юрій Ткач. Вони вирішили відволікти від жахіть війни дітей-переселенців. Я очікую, що мені дуже сподобається, я дуже його хотіла побачити. Тут понад тисячі дітей, які були вимушені покинути рідні домівки через війну. На концерт прийшли разом із батьками. Марина – переселенка з Луганщини. У Дніпрі вже півтора року. Тут ділиться, разом із сином почала будувати життя наново. Каже, дітям такі заходи вкрай необхідні. Ми про це свято від знайомих дізнались. Я думаю, доречно, тому що дітки дуже лякаються всього, їм треба відволікатись. Про це кажуть і інші переселенці. Заради концерту до Дніпра приїхали з сусідніх областей. Зараз дуже важко людям, особливо ППО, переселенцям. Дуже важко. Ну, і психічний стан, і так. Тому і для дітей це теж дуже важливо. Ми патронатна сім'я, викупуємо дітей. Нам предложили білети. На сцені лунають виключно українські композиції. Дітлахи із задоволенням підспівують. Підтримати дітей-переселенців приїхав український шоумен Юрій Ткач. Мені здається, що їм зараз це найпотрібніше. Хочеться їх якось... Якось підбадрювати, якось обіймати, говорити дуже добрі слова, дуже приємні слова. І надихати їх на те, що все буде добре, все буде нормально. Концерт тривав майже 5 годин. Під час кожної повітряної тривоги люди спускались в укриття. Це обов'язкова умова, кажуть організатори. Додають, втім, жодні сирени не стали на заваді гарного настрою. Наша команда – це не багато, як і зірок, так і меценатів, так і багато, велика команда. І ми сіли, зібрались, подумали і вирішили це швидко зробити. Це зайняло мало часу, і ми те, що змогли на даний час, і те й зробили. Організатори обіцяють, проводитимуть подібні свята до самої перемоги. Аби у ці скрутні часи українці стали хоча б на дибку щасливішими. Наші діти не повинні губити ці емоції, посмішки, тому для них сьогодні багато активностей, улюблені артисти. Валерія Шляхіна, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.